Платити за газ українці будуть на третину меншим. Таке обіцяють в уряді. На сьогодні на засіданні Кабміну ввели державне регулювання цін на блакитне паливо на період карантину. Рішення має набрати чинності найближчими днями, а повністю запрацювати вже з 1 лютого. Тож, якими будуть тарифи, чи можна знизити розцінки не тимчасово, а назавжди? Поцікавилися наші кореспонденти. Січень – екватор зими та пік опалювального сезону. І ціни на газ в цей час найвищі за рік. Виросли європейські біржі, виросла ціна на газ, к сожалению, у нас, внутрі в Україні. І зростає вона надзвичайно стрімко, бо в 2021-му... Ми побачили такий доволі суттєвий, я би так сказав, карколомний ріст цін на газ на європейських ринках. Як від них залежить українська ціна? І що вигадали в Кабміні, аби вартість палива зменшити? У жовтні газ на голландській біржі TTF коштував 4,5 євро за мегаватт-годину. Вчора торги закінчили на позначці 26 євро. Ціна зросла майже в 6 разів. А саме на європейські ринки сьогодні орієнтуються постачальники газу в Україні. Вони орієнтуються на хаб TTF в Голландії, на хаб NCG в Німеччині. Далі ланцюгова реакція, бо вартість газу залежить від транспортування та цін на українській біржі. Але найголовніший компонент – імпортний паритет, тобто вартість палива на голландській біржі TTF. Це кон'юнктура внешніх ринків. Задача государства, задача власті – і змінити механіку ціноутворення на українському ринку. І її таки змінили сьогодні, причому обмеживши відкритий ринок газу. Уряд на час карантину запровадив державне регулювання цін. Це не означає, що ми відходимо від ринкового регулювання ціни на газ, але оскільки в даний момент надзвичайно складна ситуація з ковідом, з карантинними обмеженнями, з можливістю людей отримувати додаткові доходи, відповідно буде запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Це основа, яку ми беремо і яку держава встановить на час карантинних обмежень. Як це позначиться на платіжках? Цифри в них знизяться. Тобто з 1 лютого всі споживачі України будуть сплачувати суттєво менше за природний газ. Можу сказати, що за нашими даними середня ціна на газ в Україні в січні була вища, ніж 9600 гривень. Відповідно, ціна буде знижена для, в середньому для населення в Україні з 9600 гривень до відповідно 6999. Але ринок газу, який ще донедавна лобіював сам Вітренко, під загрозою зупинення, бо немає ринкової ціни, немає й ринкових відносин. Ті пропозиції, які зараз обговорюються в різних органах влади і озвучуються різними представниками влади, з нашої точки зору, потребують доробки. Тому що ми вважаємо, що отход от ідеології ринкових отношений в ринку – це шаг назад. Водночас уряд не пропонує найпростішого варіанту, це дійсно це виведення компанії «Укрздобування» з «Нафтогазу». І той газ, який ця компанія видобуває, а це, повторюється, 14,5 мільярдів кубометрів газу, це весь обсяг газу, який споживає і населення, і теплокомуненерго взагалі. Тобто достатньо для споживачів України. Цей газ продавався б на біржі, його би всі купували тут постачальники газу. І проблема завищеної ціни було би знято. В асоціації постачальників енергоресурсів запевняють, січневе зростання цін було піковим, далі – зниження. Тобто подорожчання газу можна було б перекрити субсидіями. В рамках державного бюджету, я думаю, можна знайти 3 мільярди гривень, щоб вирішити кризисну ситуацію. Стоїть подойти к этому взвешенно и все-таки выделить адресные субсидии тем, кто не в состоянии оплатить, а те, кто в состоянии оплатить рыночную цену, должен оплатить рыночную цену, потому что это условия рынка. За работу якого пильно стежить у МВФ? Адже ринок газу и ринкові ціни – одна з умов кредиторів. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал «Інтер».